Підняття цін не оминуло і Мукачівський замок Паланок. Віднедавна вхід на територію історичного об'єкта коштує для дорослого 40 гривень і для дитини – 20. Крім того, діє в замку так звана карта Мукачівця, вхід за якою коштує 25 гривень для особи. Підняття цін, стверджує керівництво музею, економічно обґрунтовано, адже з 1 січня виріс розмір мінімальної заробітної плати, а також піднялися ціни на комунальні послуги. Ну, з 1 січня 2017 року вартість вхідного квитка в музей виросла. Це зумовлено дуже великою кількістю чинників, які, вочевидь, проходять у нашій державі. Я не буду аналізувати причини. Я лише скажу, що лише за одну електроенергію наш музей щомісяця платить більше 20 тисяч гривень. Зі слів голови Асоціації фахівців туристичного супроводу Закарпаття, ціни зросли не лише в Мукачівському історичному музеї. І турфірми та туроператори з розумінням відносяться до такого стану речей. Адже ці чинники не залежать безпосередньо від культурного об'єкта. Єдине, що хочеться попросити від усіх учасників туристичного ринку, як представників державних музеїв, як представників комунальних закладів, так і представників приватного сектору, те, що заздалегідь анонсувати підвищення ціни хоча б за півроку, тому що саме в цей час зазвичай формуються тури і формуються і закладаються ціни на ці тури. Тож експерти заспокоюють, туристів через підняття цін не поменшає. Тим більше, що наближаються травневі та великодні свята, а для Закарпаття це один з найбільш відвідуваних періодів.